В даній ситуації я підчеркую і прошу, щоб ніхто не викинув з контексту нашого сьогоднішнього розмови, що ми сьогодні виступаємо як проукраїнські сили, а ті, хто попитаються нам мішати, це якраз і є антиукраїнські сили. А резолюцію будете якусь приймати чи щось таке? Ну, якщо немає етикета, то, звісно, резолюцію ми не зможемо приймати. От, якщо буде, ще раз, буде тут судебний виконавець, зачитає, я об'явлю, що пікет не проводиться, і ми розійдемося по домам. Ще питання, маєте ли ви відношення... Проводиться чи ні? Що? Зараз не проводиться, зараз ми чекаємо судебного виконавця. А чому ви його не починаєте? Уже 12 часов анонсували. Я ж сказав. Ну я жду, Мені міліція попросила, я вважаю міліцію. Вони сказали, Павло Васильович, буде через 10 минут судебний виконавець. Я жду. Павло Васильович. Тогда что вот это вот сзади за вашей спиной? Почему? Это, наверное, лозунг. Это люди вышли своим лозунгом, высказывают точку зрения свою. Ну, я же говорю, вы знаете, что такое пикет. Вот я объявил, что мы не проводим, ждем. Вот когда я объявлю, я провожу пикет, когда выступят наши ораторы, зачитаются наши требования, тогда это будет пикет. Хотя бы к нашему провожению. Понятно, спасибо. Так. Це ваш екземпляр. Спасибо. Розпишіться на моєму екземплярі, будь ласка, що ви отримали постанову про відкриття виконавчого провадження. Да. Так. Вибачайте, я подивлюсь, скільки годин. 12:25. Згодні? Так. Згодні, так. Да. Постанову отримав. Ваше прізвище, ім'я по батькові. Да. В 12:25. Прізвище, ім'я, по батькові. Підпис ставлю. Підпис, прізвище, ім'я, по батькові. Я знаю. Тищенко. Павло Васильович, так. Оголошую вам зміст рішення суду. Обмежити право на збори шляхом заборони громадської організації «Трудова Харківщина» в особі відповідального Тищенка Павла Васильовича та іншим учасникам цієї акції проведення 10.12.2014 року з 11:45 до 13 години на площі Свободи у місті Харкові масового заходу пікету Харківської обласної державної адміністрації з використанням пролетарської символіки, транспарантів, прапорів та звукопідсилюючої апаратури. Зміст рішення вам зрозуміли? Зрозумілим. Ви будете добровільно виконувати? Буду добровільно прямо зараз. Прямо зараз. Все, питань до вас немає. Дякую вам. Але ще треба ставити акт державного виконавця, що ви будете добровільно виконувати дане рішення. Складайте самі, ви ж побачите, що ми це саме. Ваш підпис необхідний. Та підпис поняти. Скажете, що від підпису відмовився. Так, уважаємо, товариші. Ви відмовляєтесь від підпису? Одну хвилинку. Відмовляєтесь від підпису? Ну, під цим, так. Тому що я вам пообіцяв. Достатньо моєї усної заяви, що я буду виконувати. Уважаємо, товариші, учасники несостоявшегося пікета, тільки що мені судебним виконавцем було зачитано рішення суда адміністративного, де указано, що нам заборонено проведення нашого мероприятия, имеется в виду нашего пикета. Поэтому, уважаемые друзья, будем считать, что мы его не начинали, и с данного момента мы сворачиваем всю наглядную агитацию, которую успели развернуть, и расходимся по домам. Спасибо всем за то, что вы проявили гражданскую позицию и вышли, чтобы продемонстрировать свое решительное несогласие против оккупации нашего государства иностранным капиталом, ну и назначение министров иностранцев, которые однозначно не принесут добра, потому что мы понимаем, что война после этого не окончится. Спасибо всем! К сожалению, понимаете, самое страшное, что мы имеем. Thank you.